Напередодні Дня пам'яті жертв Голодомору 32-33 років розгорівся скандал. Адже музей Голодомору заявив, що від геноциду, штучно спланованого радянською владою, загинули 10,5 мільйонів українців. Натомість науковці стверджують, що це фальсифікація. Уперше цю кількість у вересні назвали не історики чи демографи, а колишній працівник КДБ, а нині генерал-лейтенант СБУ у відставці Микола Герасименко, який ініціював криміналістичну експертизу. Проведено 7 складних експертиз. І в більшості експертиз, де стояло питання визначення чисельності знищених українців, було чітко визначено 10 мільйонів 500 і крапка. І більше до цього питання не потрібно повертатися. То лі 3, то лі 5, то лі 6. Крапку не готовий ставити видавець Марко Мельник. Адже на замовлення музею Голодомору він видав першу тисячу книг із матеріалами досудових розслідувань Голодомору. Після того, як розіслав примірники діаспорі та в українські бібліотеки, керівництво музею наклад вилучило. Формулювали, що вони хочуть її перетворити на туалетний папір. Це надзвичайно для мене було дико. Музей надрукував нову книгу з такою самою назвою та індивідуальним номером, але в іншій друкарні. Мельник припускає, остання версія – підробка. Герасименко мав величезну кількість правок до оригінального видання. Те, що мені переказали працівники нинішньої колишньої музею Голодомору, це те, що ці експертизи робилися за принципом просто арифметично множити на 2 уже доведену кількість жертв. Те, що Микола Герасименко грає першу скрипку в музеї Голодомору, підтверджує і колишня співробітниця, історикиня Тетяна Швидченко. Про нього говорили напівпошепки, генерал-генерал. Складалося враження, що він керує всіма процесами в музеї, тобто не генеральна директорка, а саме ця людина, що він все контролює і навіть вказує, що кому робити, і вказує історикам, як їм працювати. Ну, це неприпустимо. На голову не налазить, так оцінює число Ні фальсифікації у книзі історик Геннадій Єфіменко. Найбільш показове – це некоректне посилання на статтю агронома-економіста Степана Соснового, який 1942 року уперше підрахував, що під час Голодомору загинули 4 мільйони 800 тисяч українців. Відкриваємо цю книжку. Написано: Степан Сосновий, 1942 рік, Харківська газета «Нова Україна», тільки страт 7 мільйон 465 тисяч. Розумієте? І такого фальсифікату, коли я не розумію, нащо це робиться, бо це дуже легко перевірити. Наклепи зводять ті, хто хоче применшити масштаби геноциду та зупинити поширення правди, каже чільниця музею Голодомору та одна з упорядників книги Олеся Стасюк. Пояснює, підрахували усіх невинно убієнних у межах розслідування кримінальної справи щодо виконавців Голодомору. Оприлюднені експертизи з реальною кількістю втрат, пораховані українці, які були знищені в 32-33 роках, як в Україні, так і на Північно-Кавказькому краї. Ця експертиза була проведена Національною академією правових наук України. Її підписали 19 відомих таких фахових експертів. Один із них – Микола Герасименко, якого і підозрюють у фальшуванні історії. Він ніким не працює, він не може працювати в музеї. Його призначила Служба безпеки України експертом тієї першої кримінальної справи щодо організаторів. І, власне, завдяки йому у січні 2010 року, коли вже Янукович став президентом, ця справа була доведена до суду. Тоді Київський апеляційний суд назвав винуватця в геноциду українців – Сталіна та його поплічників. І на підставі експертизи Інституту демографії зафіксував – у 32-33 роках від голоду загинули 13% населення тогочасної України. Єдина офіційна цифра в Україні – це 3 мільйони 941 тисяча. Це рішення суду 2010 року, яке також, до речі, фіксує, що Голодомор – це геноцид, яке визначає перелік організаторів поіменний. Всі інші дані – це припущення, гіпотези. Скандальне дослідження Інститут нацпам'яті вже надіслав на перевірку в Академію наук та кілька вишів. Дробович наголошує, доки не буде фахової дискусії чи іншого судового рішення, жодна державна інституція не може офіційно називати 10,5 мільйонів загиблих. Це дуже безвідповідально, бо якби хтось неперевірену цифру намагався виставити від імені держави, бо це б'є по всій ідеї відновлення чесності, відновлення історії цієї трагічної події. Може поставити під сумнів і компетенції українських науковців, і потім це може скористатися і Москва, тому що і так нас постійно звинувачують і нападають на тематику Голодомору. Нині 16 держав визнали Голодомор геноцидом українців. Леся Головата, Катерина Ментус, Едвард Белінський та Сергій Новіков. П'ятий канал.